Любитель Путіна, критик НАТО та України. Роберт Фіцо має всі шанси знову зайняти прем'єрське крісло у Словаччині. Його лівоцентристська партія «Курс соціальна демократія» наразі лідирує в опитуваннях. У неї 20%. Це ядерний проросійський електорат колишнього прем'єра, який вірить в так званих українських фашистів і в те, що війну в Україні розв'язав Захід. Загалом лише 40% словаків вважають Росію агресоркою, 76% виступають проти антиросійських санкцій, а 69% проти надання Україні військової допомоги. Усе через потужну дезінформаційну кампанію, яку проводить РФ у Словаччині. Сам Фіцо відзначився корупційними скандалами, через що й змушений був піти у відставку 2018 року. Він наслідує політичний стиль та риторику свого сусіда, одіозного угорського прем'єра Віктора Орбана. А звинувачення у корупції називає проявами русофобії. І чим більше таких звинувачень, тим палкіше словацький Орбан підтримує Кремль. На другому місці проєвропейська центристсько-ліберальна партія «Прогресивна Словаччина». Її підтримує до 17% словаків, переважно молодь. Лідер партії – Міхал Сімичка, також є віце-президентом Європарламенту. Втім, сама «Прогресивна Словаччина» іще ніколи не потрапляла до словацького парламенту. Сімичка у разі перемоги обіцяє і надалі підтримувати Україну у війні з Росією. На третьому місці із 13% центристська політсила «Голос» на чолі з Петером Пелегріні. Вона раніше відкололася від партії Роберта Фіцо. Сам Пелегріні також не встиг побувати в прем'єрському кріслі і нині, принаймні на словах, дистанціюється від проросійських позицій своїх колишніх однопартійців. Він не проти допомоги українцям, втім водночас зазначає, що словацький народ потребує вдвічі більше такої допомоги. Хай там як, жодна з політсил не зможе набрати достатньо голосів, аби сформувати уряд самотужки. Відтак, навіть після перемоги на виборах доведеться шукати союзників для створення коаліції. Долю наступного словацького парламенту вирішуватимуть 30 вересня. Владислав Політ, Катерина Кравець, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.